У тимчасово окупованому Мелітополі вранці добряче бахнуло. У росіян – мінус один паротяг. Про це повідомив міський голова Іван Федоров в етері марафону «Єдині новини». Додав, бахкає у місті три дні поспіль. Москлоти серйозні втрати. Доставляли останні вантажі вороги саме дизелями. Та і за попередньою інформацією, саме один із дизелів тепер не зможе доставляти ні боєприпаси, ні людський ресурс, гарматне м'ясо. Тож в черговий раз логістичний маршрут для рашистів став ще складнішим. Але також ми бачимо тенденцію останніх двох днів. Так як вчора вони загубили саме в центрі нашого тимчасово окупованого міста ПЗРК ТОР, а позавчора один з гвинтокрилів К-52. Однієї було мало. За півтори доби після потужного вибуху у Білгороді з'ясувалося, що російський бомбардувальник скинув на Білгород не одну, а дві авіабомби. Нагадаю, що перша бомба розірвалася одразу після приземлення, а друга буцімто провалилася під землю у сусідньому кварталі, але не розірвалася. Про це напередодні повідомляли місцеві пропагандисти. Утім, влада московитів спочатку не визнавала факту про другу бомбу. Однак тепер у Білгороді оголосили надзвичайний стан та направили до місця падіння вибухотехніків. Російські ЗМІ повідомили, що бомба, яку знайшли, це ФАБ-500. Тепер її мають дістати і вивезти на полігон, щоб безпечно підірвати. Але місцеві телеграм-канали стверджують, що бомба застрягла глибоко у землі, тож є ризики, що вона вибухне під час робіт. Частина міста евакуюють, понад 3 тисячі жителів тимчасово переселять, людей вивозять цілими автобусами, на вулицях фіксують величезні затори. Росія стає ближче до Нюрнбергу-2. І це ще один підсумок 11-ї зустрічі у форматі «Рамштайн», який оприлюднив міністр оборони України Олексій Резніков. Він зробив допис у своєму твіттері за день після зустрічі контактної групи з оборони України. Зазначив, що кожна розмова у такому форматі не лише забезпечує дедалі корисніші подарунки для української армії, а й має на меті притягнути злочинців до відповідальності. «Рамштайн-11» провели напередодні у Німеччині на військовій базі США «Рамштайн». Саме там рік тому відбулася і перша зустріч держав, готових допомагати Україні доти, доки буде потрібно для перемоги. Таку готовність підтвердили і на цій зустрічі. Також визнали, що основна потреба українців – це протиповітряна оборона. І домовилися працювати, аби систем ППО Україна мала вдосталь. Так само, як і боєприпасів. Участь у контактній групі з питань оборони України зараз беруть 54 держави. Захід схиляється до гібридного трибуналу за злочини росіян. Про це повідомляє мовник Deutsche Welle із посиланням на європейського високопосадовця. За таких умов росіян судитиме Україна на основі норм міжнародного права. До процесу залучатимуть також суддів інших держав. Подібний формат пропонують країни ЄС та лідери Великої Сімки. Для цього Україні варто ратифікувати Римський статут. Це полегшить роботу Міжнародного кримінального суду. В Єврокомісії пояснили, що подібне судочинство має свої складнощі. Зокрема, навіть для гібридного трибуналу необхідна широка підтримка в ООН. Інакше не вдасться зняти міжнародний імунітет із посадовців та військових РФ. У Києві гібридного трибуналу не підтримують, пояснюють, що такий процес не є легітимним, а російських злочинців має судити міжнародна спільнота. Латвія передасть Україні всі зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», що є на озброєнні. Про ініціативу розповіла міністерка оборони Латвії. Їх доставлять щонайшвидше. Політикиня зауважила, що такий крок посилить безпеку самої Латвії. Зі свого боку, на озброєнні «Стінгери» замінять на більш сучасні переносні ракетні комплекси. Передусім, «Райдери», які виробляє Швеція. Від початку Великої війни Латвія передала Києву допомоги на 300 мільйонів доларів. Це трохи більше 1% від ВВП країни. Чехія готова модернізувати більше танків Т-72 для України. Про це заявив заступник міністра оборони країни Даніель Блашковець під час зустрічі на авіабазі «Рамштайн».
Чиновник додав, що модернізувати можна ще кілька десятків бронемашин. Однак ініціативу мають підтримати інші країни, зокрема США та Нідерланди. Разом із ними Чехія вже домовилася поставити Києву понад 90 панцерників радянського виробництва Т-72. Майже половина із них вже в Україні. Чехія також готова обслуговувати передані Україні озброєння. Заступник міністра запропонував створити в країні центр ремонту важкої техніки. До проєкту залучать державні та приватні підприємства. Говорив і про підготовку українських бійців. Чеські інструктори вже працюють на полігонах у Польщі. До кінця року вишкіл пройдуть 4 тисячі оборонців ЗСУ. Іспанські панцерники «Леопард-2» доставлять в Україну найближчими днями. Про це в інтерв'ю німецьким медіа розповів очільник МЗС Іспанії. Перші 6 танків з обіцяних 10 вже відвантажили у порту міста Сантандер, що на півночі Іспанії. 4 інші одиниці зараз ремонтують і поставлять згодом. Вантаж надійде спочатку до Польщі, а вже потім опиниться в Україні. Разом із панцерниками Іспанія відправила також 20 одиниць бронетранспортерів М-114. З 90-х років ця бронетехніка була законсервована, тому перед відправкою її модернізували. До слова, Іспанія також підготувала 40 українських танкістів. Вишкіл проходив на військовій базі у місті Сарагоса. Німеччина вислала щонайменше 20 російських дипломатів. Офіційно Берлін це не коментує, але оцінити масштаб дипломатичного скандалу можна з масштабу істерики у російському МЗС. Яке вдалося до кроків у відповідь? Речниця відомства Марія Захарова оголосила, що дзеркальний крок – це видворення з Росії 20 німецьких дипломатів. За даними видання Bild, Кремль вийшли 34 німецьких дипломатів, а 20 вислала саме Німеччина. Також до Берліну з Москви прилетів російський урядовий літак. Він мав спеціальний дозвіл, адже після вторгнення Московії в Україну Європа закрила свій повітряний простір для літаків країни-агресорки. Чи могли бути там дипломати – невідомо, але цю тему активно обговорюють і соцмережі, і німецька преса. І ще на початку березня з'явилася інформація, що німецьке міністерство закордонних справ має у планах видворення кількох десятків російських дипломатів. Їх підозрювали у вербуванні шпигунів. Нові обмеження проти росіян і їхніх посіпак. Президент ввів у дію рішення РНБО. Україна запровадила санкції проти 40 людей. Більшість із них – громадяни Росії, їх 25. Наприклад, під обмеженнями тепер родина російського олігарха Владіміра Потаніна. Є у списку і громадяни Швейцарії, Ірану та Республіки Малі, зокрема, один із тамтешніх шейхів. Під забороною також 60 компаній та організацій. Зокрема, до санкційного списку внесли Центральну виборчу комісію Росії та політичні партії країни-терористки «Єдина Росія», «Нові люди», «ЛДПР», «Справедлива Росія», також російські комуняки.